9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики відкривали вогонь 30 разів. Окрім гранатометів і кулеметів, застосовували бронетехніку, міномети. З важкого озброєння стріляли на Світлодарському та Маріупольському напрямках. За даними розвідки, українські бійці знищили 3 бойовиків. Сьогодні на лінії розмежування зафіксовано вже 1 ворожу атаку. На провокації бойовиків армійці змушені відкривати вогонь у відповідь. Серед тих, хто нині боронить наші рубежі на сході країни, чимало жінок. Історія однієї з них у репортажі наших журналістів. Їхню історію не можна назвати військово-польовим романом. Олег працював таксистом у Києві, Алла була приватним підприємцем. Олега мобілізували на початку війни, і він залишився в армії. 3 роки по тому, не витримавши розлуки, дружина поїхала за коханим. Тут служить мій муж. К нему пришла в 17-м году. В том году была в Крымском вместе с мужем. В этом году здесь нахожусь. На запитання, навіщо комфортне життя проміняла на передову, відповідає, не замислюючись. Долго ждала, он был 3 года. Ни один контракт был мобілізований. Поддержка мужу. Быть вместе. Алла – гранатометниця. Їй не раз доводилось відбивати ворожі атаки. Олег визнає, такий крок дружини його занепокоїв. Відрадити її було неможливо. І ось тепер вони пліч-опліч в одному підрозділі. І в итоге так вийшло, що вона тут. Ну, ваша реакція? Ну, якщо тут вже потрібно служити. А опасність? Опасність, опасність. Переживаю за 2, як за себе, так і за її. Удома в Києві 18-річна дочка. Вирішила наслідувати приклад батьків. Буде йти воєнна? Так. Да. Вона зараз вчиться в академію, поступила. Зазвонюємося постійно. Скучаємо. Ну, вона нас розуміє. Тим часом російські найманці обстрілюють наші позиції щотиждень інтенсивніше. Передають, заїжджає ОБСЄ. Будет работать беспилотников БСЕ, и в итоге начинается провоцирование, чтобы дали ответку. Мы подходим ближе-ближе, они думают... Боятся. Да. Ситуация стає дедалі небезпечнішою. Супротивник веде вогонь по наших позиціях. Юлія Жашко, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини, телеканал «Інтер». Нескорений духом. Учасник АТО Олександр Дармроз отримав тяжкі каліцтва на передовій, але знайшов у собі сили повернутися до життя. За тиждень разом з іншими ветеранами він братиме участь у марафоні морпіхів у Штатах. Усі подробиці далі. Олександр Дармороз підірвався на міні у 2016-му при виконанні бойового завдання. Дістав безліч поранень, втратив ногу і зір. 2 роки лікувався у Штатах. Цієї весни повернувся на батьківщину. Разом з ними Ханна – собака-поводир, якого подарували бійцеві представники української діаспори. Треба жити поки що в темноті. Але цю темноту на сьогоднішній день я замічаю дуже рідко. Життя настільки насичене, настільки багато є справ, клопот. За місяць Олександр знову полетить до Америки. Там у передмісті Вашингтона змагатиметься у марафоні морпіхів. Це марафон морської піхоти, де будуть приймати участь близько 30 тисяч поранених та рідних загиблих. Ось, тобто це своєрідний марафон честі. Боєць вже кілька місяців інтенсивно тренується. Він дуже хоче показати, що він такий, як всі. Я, мама, я відчуваю, що йому буває важко, але він нам не показує це все. Готуватися до марафону допомагає тренер-партнер. На пробіжці він завжди поруч. Сер, скільки прибіг, які відчуття? Суперові, кілометр. Треба 10. Трошки страшно. Тренер результатами Олександра задоволений. Зараз задача – підняти функціональні можливості організму, адаптувати суглоби і м'язи до цієї роботи. А тоді вже можна замахнутися на марафон настоящий. Він молодець, він оптиміст. І перші досягнення у бійця вже є. Він зміг повернутися на службу у рідний полк. Сашко надалі. Зараз проходжу військову службу як офіцер, на посаді офіцера-психолога. Ми вже будемо підтримувати його тут на місці, душею ми будемо разом з ним. Я думаю, що нашу підтримку він за океаном почувствує.
У жовтні на марафон морських піхотинців разом з Олександром поїдуть ще 9 ветеранів. Своїм прикладом вони сподіваються надихнути і підтримати побратимів на передовій. Магда Кривяс, Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал «Інтер», Хмельницький. На Азові створюють військово-морську базу. Це відповідь на провокаційні дії Росії у регіоні, кажуть в уряді. Повноцінне корабельно-катерне угрупування ВМС планують створити у Бердянську до кінця року. Тиждень тому до портового міста вже доправили 2 бронекатери «Лубни» та «Кременчук». Знову смертельна ДТП сталася на Львівщині. Приблизно опівночі на трасі біля села Лужки зіткнулися рейсовий міжнародний автобус та легковик. Удар був таким потужним, що автобус перекинувся на бік, а легковик практично зім'яло і винесло на узбіччя. Водій автівки загинув на місці. В автобусі їхало понад півсотні людей. 20 ушпиталили. Нині на лікарняних ліжках лишається 8. Причини аварії ще з'ясовують. 2 жінки напередодні постраждали в ДТП у столиці. Аварія сталася поблизу метро Мінська. Таксі на високій швидкості влетіло у зупинку громадського транспорту. За словами очевидців, одразу після пригоди водій намагався втекти. Чи був таксист у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння, ще встановлюють. Постраждалих ушпиталили за попередньою інформацією лікарів. В однієї жінки травма руки, в іншої – закрита черепно-мозкова. І триває розслідування ДТП за участі патрульних у Чернівцях. Цими вихідними, нагадаю, на пішохідному переході екіпаж поліції на смерть збив 28-річного чоловіка. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Усе сталося на вулиці Руській близько 2-ї ночі. Автомобіль патрульної поліції якраз чергував у цьому районі. Раптом на проїжджу частину вибіг пішохід. Удар був такої сили, що чоловіка відкинуло на кілька метрів. Він помер на місці. У поліції кажуть, черговий екіпаж переслідував порушників, тому і поспішав. Але швидкість була у межах норми. На автомобілі горіли сині проблискові маячки і трапилося все за кілька метрів до пішохідного переходу. Зі слів вже патрульних поліцейських, з одного з дерев вибіг пішохід, раптово стався удар, вони почали пізніше гальмувати для того, щоб зупинити автомобіль. Ну і по інерції, на жаль, тіло відкинуло, і один працівник має понад 2,5, і один працівник понад 3 роки досвіду саме в роботі патрульної поліції. Але ось в очевидців інша версія події. Мовляв, усе відбулося на зебрі, а патрульне авто їхало з пристойною швидкістю. Є ж пішохідний, це ночі, він же освіщається, вон там світло. На місце аварії рідні загиблого несуть квіти і свічки. Про те, що сталося, говорять неохоче. Я лично з ним була разом. Я його жінка мала бути. Патрульні були тверезі і їхали зі швидкістю не більше 80 км за годину. Це дані попередньої експертизи. Справою вже зайнялася обласна прокуратура і СБУ. Транспортний засіб і відеореєстратор вилучений під час огляду місця події та перебуває на зберіганні прокуратури області. Це рішення було прийнято з метою уникнення будь-якого втручання в стан транспортного засобу. А ось громадські активісти упевнені, усе через напружений графік роботи поліцейських. Причин, можливо, 2. Перше – це хронічна усталість патрульних поліцейських. Наразі патрульні відсторонені від роботи, але не затримані. Слідство також має встановити, чи був на момент аварії тверезий сам пішохід. Катерина Сиркова, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. Незаконні вирубування дерев в Україні сягнули масштабів екологічної катастрофи. Нелегально знищують сотні гектарів, вивозять тисячі кубометрів лісу. При цьому покараних одиниці. Чому? Про зелену корупцію в матеріалі моїх колег. От украли, спиляли такий ліс і отаке оставили. Ні уборки, ні посадки, нічого. На цих кадрах результати господарювання в Людвіковському лісництві. Це вже ми у Верховинському районі. Ось таким чином вирубують наші Карпати. Очевидно, що керівники Держлісгоспу, прокуратури скажуть, що це все законно. Корупційна схема у лісовій галузі добре налагоджена. Одні рубають, інші покривають. І всі при грошах. Розкрити її деталі нам допоміг один із лісничих. Показувати своє обличчя на камеру чоловік боїться. Оцим користуються такі от нечисті на руку ревізори ці окола, і вони, значить, представляють отак от такий прайс. Маєте от стільки штрафу, от маєте стільки тисяч. Хочете, а не ще от платіть на кишеню. Ну і менше, так, виходить, ну, десяток раз менше, тому що там виходить, може вийти 500 тисяч, 600 тисяч, там боже, такі суми, астрономічні суми, які взагалі нереально комусь заплатити. Тому, щоб не мати ніякої відповідальності кримінальної і так далі, то просто змушені працівники лісу йти на таку справу, як
хабар. За словами лісничого, схема налагоджена і працює як швейцарський годинник. У нашому лісгоспі це десь 50 тисяч було, 70 тисяч. Ні, гривень. Порахуйте, стільки лісництва, помножте на цю суму. Ці гроші тут збираються з лісників, відповідно вони покривають. Не дуже чесними, скажімо, такими способами мусять прикривати. Знову ж, просто рубається лишній ліс, який не мав би рубатися. У травні цього року в Івано-Франківську при отриманні хабара затримали одного з чиновників екологічного контролю Держекоінспекції області. 7 тисяч доларів контролеру приніс один із лісничих Балехівського лісгоспу. Нібито за те, щоб його ділянку виключили зі списку перевірки. У місцевому управлінні СБУ кажуть, чиновник поставив справу на потік. Було виявлено факти, які свідчать про те, що він налагодив схему із отримання неправомірної вигоди із посадових осіб лісових господарств. За хабарі йому загрожувало до 12 років в'язниці, але поки справа дійшла до суду, статтю перекваліфікували на зловживання впливом. Водночас у прокуратурі кажуть, що про систематичні хабарі чиновника їм нічого не відомо. Його відсторонили від посади до рішення суду. Наразі він перебуває на волі завдяки внесеній заставі майже у 300 тисяч гривень. Магда Кривя, Жан Дучак, Зіновій Автинас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. У Південно-Східній Азії вирує тайфун Манхут. Першими постраждали Філіппіни. Там загинуло 70 людей. І ще десятки зникли безвісти внаслідок сувів ґрунту. Понад 2 мільйони мешканців залишили свої домівки. Нині тайфун накрив південні регіони Китаю. У Гонконзі по медичну допомогу звернулися понад 3,5 сотні людей. У провінції Гуандун оголосили надзвичайний стан і евакуювали майже півмільйона жителів. У Україні скасовують авіарейси. У Гуандуні та Хайнані не працює залізниця. Поки що відомо про загибель 2 людей. Синоптики називають ураган найпотужнішим цього року. У Таїланді від повені потерпають майже 60 тисяч людей. Затоплено понад 16 тисяч будинків у 26 регіонах. У 8 провінціях досі не можуть повністю відкачати воду. Найбільше постраждали райони у басейні річки Бангпаконг. Там ще працюють рятувальники. Місцева влада запевняє, що рівень води вже починає знижуватися. До 18 зросла кількість жертв у урагану Флоренс у США. Кілька людей отруїлися чадним газом після запуску генератора. Решта загинули від удару електричним струмом, пожежі і внаслідок ДТП. Попри те, що Флоренс ослаб до категорії тропічного циклону, він спричинив у регіоні рясні зливи. Рівень води в річках і далі збільшується. Влада Північної Кароліни побоюється, що найближчими днями може статися катастрофічна повінь. Наймасштабніша за всю історію штату. Швейцарія вимагає від Росії припинити шпигувати на її території. Від початку року тамтешнє МЗС уже тричі викликало на килим російського посла у Берні. Минулого тижня швейцарська розвідка разом із британськими та нідерландськими колегами зірвала російський план щодо лабораторії в швейцарському Шпіці. Саме там проводили аналіз новичка після отруєння Скрипалів та розслідували хімічні атаки у Сирії. У п'ятницю в Нідерландах затримали 2 російських шпигунів, які намагалися отримати дані з хімлабораторії у Шпіці. Їх також підозрюють у спробі кібератаки на Всесвітнє антидопінгове агентство. У французькому Ліоні стартував традиційний танцювальний фестиваль, наймасштабніший у Європі. Триватиме він 2 тижні. У вуличних заходах беруть участь майже 5 тисяч професіоналів та аматорів. Торік через загрозу теракту фестиваль проводили на міському стадіоні. Цьогоріч його вирішили повернути на вулиці, а темою танцювального дійства обрали мир. На безпеку заходу витратили 100 тисяч євро. Подіум не лише для 17-річних. Відкриття тижня моди в Лондоні відзначилося новою цікавинкою. Там дефілювали старші красуні. Як свій вибір, пояснюють дизайнери. Дивімося далі. Європейці відкидають усталені стереотипи про старість. Червоні доріжки і подіуми продовжують підкорювати жінки у віці. Новий тиждень моди у Лондоні незаперечно це довів. Британська дизайнерка Еліс Темперлі продемонструвала нову колекцію, моделями для якої стали літні жінки. Вони дефілювали поруч зі своїми молодшими колегами. Таким чином дизайнерка хотіла показати – мода і стиль не мають віку. Чому дизайнери неодмінно запрошують молодих моделей демонструвати одяг, який молодь найімовірніше все одно не купить? Я вважаю це безглуздям. Моделі мають бути різного віку. Це ж смішно бачити, як ще одне дівчисько дефілює у сукнях для зрілих жінок, вдаючи із себе 40-річну. Дизайнери ж розуміють, що шиють для старших, тож нехай покажуть це на подіумі.
Дизайнерка продемонструвала різноманітність не лише у віці. Подіумом продефілювали вагітна жінка, акторка, яка виграла премію BAFTA, та навіть власна матір дизайнерки. Еліс стверджує, ця колекція для неї особлива. Ми демонструємо літню колекцію востаннє, просто як виняток. Я хотіла зробити щось особливе, незвичне для себе і передусім більш людяне. Цей одяг більш індивідуальний, аніж мої попередні роботи. Моделі у віці вже не вперше дефілюють англійськими подіумами. Лондон і Нью-Йорк – головні конкуренти у світі моди. У 2017-му американські дизайнери випустили на подіум модели плюс сайз. Англійці відповіли, запросивши літніх жінок. Однак зараз фешн-кордон між Америкою і Великою Британією стирається, а не юних моделей запрошують дедалі більше знаменитих брендів. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Батько – справжній герой, мудрий наставник і близький друг. Це гасло вуличного фестивалю у Києві до Дня батька. В Україні свято не має статусу офіційного, але в столиці його відзначають уже в 10-те. Провести День батька у столичному парку «Перемога» Микола, Максим та Сергійко вирішили лише чоловічим складом родини. Хлопці зізнаються, сумувати у трьох і раніше не доводилось. Наша мама, ми її відпустили по своїм справам, а самі тут займаємось батьківством. Робили власними руками таку гарну годівничку. Повністю вирізали з дерева, заміряли, відрізали, користувалися професійним інструментом, так, і будемо взимку годувати пташок. Для відвідувачів фестивалю організатори створили безліч інтерактивних локацій. Татусі разом з дітьми майстрували, танцювали, грали в настольні ігри та навіть плели косички. Андрій вихваляється, вміє робити доньці і більш складні зачіски. Папа повинен вміти робити все. Починають приготувати кушати. Постирати, убрати і заробити гроші. День батька у столиці святкують уже в 10-те. Щорічно програма фестивалю стає ширшою, а кількість відвідувачів – більшою. День батька ми святкуємо для того, щоб наголосити на важливості ролі батька в житті дітей, в житті сімей, на рівні з важливістю ролі матері. Це свято, воно допомагає чоловікам усвідомити, що вони дійсно є цінними, вони дійсно є тими, хто потребує. Кого потребує родина, кого потребує дитина від першого дня її народження і все життя. Окрім активних розваг, батьків запрошували до особливого кафе. Там замість звичного меню відвідувачам пропонували більше дізнатися один про одного. Дитина пише анкету про батька, а батько пише анкету про дитину. Питання такі прості, колір очей, але поступово ці питання з більш глибоким змістом і необхідно спілкуватися зі своїми дітьми. За що ти ще цінуєш свого тата? Він крутий. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, вже опівдні розкаже Олексій Фадєєв. Ну, а у мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.